ці новини, що з нашими рідними, тому що залишили чоловіки свої. Нам дуже важко це, тому що вони нам телефонують і кажуть, що стріляють, взриваються бомби. Ми жили в Миколаєві, вирішили виїхати із міста, тому що почалися активні бойові дії. Нас почали обстрілювати околиці, було дуже чутно вибухи, стріляли. І тому ми задля безпеки своїх дітей, я не можу. Ми вирішили просто виїхати, щоб спасти своїх дітей. Тому ми були вимушені виїхати. Нам допоміг Червоний Хрест. Він нас вивіз безкоштовно. Нас дуже добре зустрічали, кормили, все безкоштовно, дуже допомагали нам. І ми за 3 дні приїхали у Словакію, тут нас прийняли дуже добре. І ми вирішили тут залишитися, не їхати далі, щоб коли закінчиться війна, нам було простіше виїхати додому, тому що найближчий кордон – це Ужгород, і до нього дуже близько. І нам буде повернутися набагато швидше, ніж ми поїхали далі у Європу. Нас зустріли вже дуже привітні люди, вони нас поселили, накормили. Ми ні в чому не нуждаємось, у нас все є. Тому у нас зараз все добре, але ми спостерігаємо за новинами України. І дуже нам важко це читати. І ми дуже за них переживаємо. Чакаємо. У мене все поки що. І номерочка. Під облачком я вір похилений.